Христос Воскрес. Віздовно воскрес! – Отче, скажіть, будь ласка, як нам тут вдома бути надійним тилом для наших українських захисних та захисників, які зараз на сході? Ну ми звичайно допомагаємо нашим воїнам, тепер, які не тому якраз, морально, духовно і матеріально. Ми допомагаємо їм. Ну і звичайно, у молитвах. Згадуємо їхні імена, щоб розумієте, молебні служиться, так різдя кафести читається. Ну і в неділях ці, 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 святкових таких богослуження, згадуємо наших воїнів-захисників. А що ви побажали нашим українським захисникам та захисницям? Перш за все, щоб там було мирне небо. Ну і звичайно, щоб вони здобули перш за все перемогу, ну і повернулися здорово додому.